Голос, микрофон! Ну, по-моему, звукопатеру, будь ласка, не стану, що не чути. Я знаю, що там чути, а що тут не чути, мені не чути. Ні! А хто тут не чути? Це не варто не чути. Хто тут є, звукопатеру, будь ласка, поможіть, тому що... Звукопатеру, будь ласка, підійдіть через велику мікрофону. А хто ми ще розслухаємо наших братів, звукопатеру, і він я. Не викрило! Здравствуйте! Нерушимо! Друзья, извините за мой русский, у нас по-русски все говорят на таком. Но мы с украинцами всегда были, есть и будем родственными народами. То, что случилось у нас в 2010 году в декабре, никогда, никогда не должно повториться здесь, на Майдане. Никогда. Я видел это своими глазами. Я, мои соратищи, мои родители плакали. Нельзя ни в коем случае не допустить этого здесь. Никогда. Я живу в этой стране больше года. Я считаю ее своей страной. Потому что у меня отец из Украины, бабушка из Украины и так далее. Можно долго продолжать. Это выручка, народная выручка. Вот эту шапочку, простите меня, дал мне вот этот человек. Чтобы мне не было холодно. Это знак, друзья. Будем все вместе, будем бороться за независимость. Раз, раз. За нашу Украину. Извините, пожалуйста, я просто хочу, чтобы мы были все вместе, чтобы никто никуда не расходился, ни в коем случае. Будем все здесь, ночь, день, неделю, месяц, год, сколько понадобится. Як у нас в Україні говорять, але я знаю, як говорять в них в Україні. Ілля, ти знаєш, де Ілля вже пішов? Там, а в них говорять: живе Білорусь! Живе Білорусь! Живе Білорусь! Живе Білорусь! Живе Білорусь! Роман, а нас говорять: слава Україні! Героям! Ну це справжній друг, це справжній інтернаціоналізм. Але правда ж, що справжнім інтернаціоналістом може бути тільки патріот і націоналіст, так чи ні? Так! Тільки людина, яка любить свою націю, тільки людина, яка присвячує життю своєї нації, вміє по-справжньому поважати інші нації. І ми, українці, доказуємо це своїм життям. Ми поважаємо білорусів, ми поважаємо євреїв, ми поважаємо росіян, поляків, тих всіх, хто поважає нас. І вчимося поважати у інших, як вони цінують свою мову, історію, своїх героїв, свою пам'ять, друзі. І ми продовжуємо. І я передаю мікрофон Україні.